Доброго вечора. В ефірі новини на Я Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У 127-му окружна виборча комісія досі не підрахувала голоси. Миколаївці влаштували мітинг на території скверу Визволення. На Миколаївщині з 6 окружних виборчих комісій станом на 25 липня голоси не підрахували на одній – 127-й. Тут протоколи не узгодили з двома дільничними комісіями. Будівля адміністрації Заводського району. Тут засідає виборча комісія 127-го округу. Голова комісії Ірина Домарацька коментує ситуацію з неузгодженими протоколами так. Від двох комісій нашого Заводського району. Від двох комісій нашого Заводського району номер 752 та номер 754, до яких ми відправляли на уточнення протоколи. В них не сходились цифри. Ну там була і математика, і людський фактор. І ми їм дали шанс виправити цю помилку. Ми прийняли від них виборчу документацію, яка в нас знаходиться. Але вони не змогли скласти протокол вточнений, щоб ми його прийняли. Коли дільнична виборча комісія самостійно не може заповнити протокол коректно, документи переглядають на окружній комісії в присутності представників дільничної комісії. За словами Ірини Домарацької, представники двох дільничних комісій саботують цей процес, не з'являючись на обласну виборчу комісію. Довірена особа одного з кандидатів в народні депутати, який балотувався на цьому окрузі, пояснює ситуацію зі свого боку. Розумієте, коли люди відпрацювали чесно 21-го числа, 22-го вони приїхали здавати протоколи і здали цей протокол на другі сутки, на наступні сутки, чекаючи в коридорі. Потім вони сиділи, коли їх перерахують. Це дуже велика втрата часу і найголовніше – людського ресурсу. Люди не можуть сидіти по 3 доби і чекати, коли їм оголосять, коли перерахують їх. Тому комісія, я так розумію, вони були вчора, я бачила їх, але вони, тому що дуже пізній час, пробачте, до 3 години ночі чекати. Звертаємось до поліції та з'ясовуємо, чи були офіційні звернення до правоохоронців від представників 127-ї окружної виборчої комісії. Наразі, після виборів, на сьогоднішній день, за територіально на 127-му окрузі заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення від членів окружної виборчої комісії зареєстровано не було. Ми очікуємо на результати остаточного підрахунку голосів. Це дійсно єдиний округ, на якому ще не дорахували 100%. Але ми сподіваємося, що найближчим часом це буде виправлено. І наразі кримінальних саме правопорушень на цьому окрузі не зафіксовано. Ситуацію на окрузі прокоментував координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами Дмитро Баштовий. По суті, у нас є ознаки, можуть бути ознаки ухилення членів дільничої комісії від своєї роботи. Це може мати ознаки 157 статті Кримінального кодексу. Відповідно до виборчого законодавства, повноваження дільничої комісії завершується на 5-й день після оголошення результатів Центральної виборчої комісії. Тому вони зараз є повноважними і вони повинні працювати і здійснювати свої повноваження. Тому порушення цих повноважень може мати ознаки і тут же робота може бути для поліції. Центральна виборча комісія має оголосити результати через 15 днів після виборів. Станом на 25 липня на сайті Центральної виборчої комісії по 127-му округу оприлюднена така інформація. Опрацьовано майже 99% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу» – 49,5%. Опозиційна платформа «За життя» набрала 21,5%. Політична партія «Європейська солідарність» – 5,7%. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні на території скверу Визволення, що на проспекті Богоявленському, миколаївці пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. За огородженою бетонними плитами території будівництва виїжджає вантажівка з будівельними матеріалами. Миколаївці її не пропустили та викликали поліцію. Є один такий нюанс, що якщо йде будівництво, і у водителя, допустим, немає іншої можливості для під'їзду, щоб, допустим, осуществити вигрузку-погрузку, тоді йому дозволяється заїхати і вигрузити пісок. Юрист від організації підрядника на камеру не говорить. Пікетувальникам пропонує вирішувати питання інакше. Ми це все будемо вирішувати в правовому полі. Возмущатися можна спеціально, можна дійсно, тому що є причини возмущення.
Поэтому, ну, будут какие-то конкретные документы, мы с ними будем работать. Міла Юрченко, яка живе в будинку напроти, вважає будівництво незаконним. Виступає також проти того, щоб в сквері вирубували дерева. Основна наша вимога, щоб прибрали цю загорожу, окультурили якось цей сквер і насадили знов дерев, які тут були, нових, як завгодно. Ми не хочемо, щоб ця зона паркова перетворилася в будівлі. Зараз один магазин, потім будуть поряд інші. Є поруч ринок, нехай там строїться. Також живе поблизу будівництва Наталя Трофименко. Каже, галявина скверу необхідна для жителів району. У нас дуже важкий екологічний район. У нас потік транспорту йде, можна сказати, цілодобово. Всю ніч йдуть зерновози, цілий день йдуть зерновози. За кожну травинку, за кожне дерево на цій галявині треба боротись. Все витоптане та знищене. Зробили вигляд, що дерева пересаджені. В липні місяці всі дерева, які пересадили, всі загинули. В генеральному плані це територія зелених насаджень загального призначення. Крапка. Все. І мало того, це сквер, який є в переліку скверів парків, затверджених тою ж Миколаївською міською радою. Підкреслю, діючих. Причому я хочу сказати, що це не єдиний ж випадок, таких вже намагаються інші міста вже повіддавати під забудову незаконно. Тобто у нас Миколаївця забрати зелені зони, лишити гулять по бетону і силувати отакі от огорожі бетонні. Роботи на цьому об'єкті орієнтовно проводитимуть рік, говорить представник підрядної організації «Стройка» Денис Богдан. Територію навколо новозведеної будівлі також приведуть до ладу. Це буде центр, тренажерний зал, ряд поверхів магазинів. Вся дозвільна документація на проведення робіт у нас є. На земельні роботи, на будівництво. Проєкт організації будівництва щодо під'їзду у нас також є. З поліцією ми врегулювали це питання, все показали. Зі слів Дениса Богдана, всі дії підрядників на законних підставах. Документи представники будівельної фірми демонструють лише поліцейським, які згодом від'їжджають. Ділянка, на якій розпочались роботи, раніше була в розпорядженні Жанни Курченко. Жінка говорить, хотіла будувати магазин, коли ця територія не була рекреаційною зоною. Документи товариства «Кордон» я переписала на Ігоря Концевого, і він мені оплатив 16 тисяч гривень за оренду за всі ті роки, які я платила за цю ділянку. І все, але коли мені виділяли цю ділянку, це було дуже складно, тому що я проходила всі комісії. Я добивалась, мені не давали, я писала в прокуратуру, ходила до Чайки на прийоми. Ми зателефонували депутату Миколаївської міськради Ігорю Концевому. Жанна Курченко нам на камеру сказала... Ну так, спросите у Жанни Курченко, яке я полоні. Тобто це не ваше будівництво, так? Ні. Прокоментували ситуацію у департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. В правовій державі такі питання вирішуються у суді. Якщо щось, то департамент житлово-комунального господарства повинен подавати позов до суду на розірвання цього договору. Або прокуратура в інтересах держави подавати позов. Наразі при перевірці всіх документів виявилось, що всі документи в наявності. Питання більше до депутатів міськради. Це був далекий 2013-й, коли депутати віддали цю ділянку під забудову. Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, з цього приводу в адміністрації провели своє розслідування. Жанна Курченко її відвела, ну, таким дивним способом, а саме там написано «поблизу павільйону, поблизу 500 квадратів для будівництва магазину промтоварів». І так воно і було, це рішення ще в 2008 році, бозна кода, а потім у 2014 році вона подала заяву, що вона створила фірму, ООО, і вона назвала її фірма «Кордон», і там була засновником Жанна Курченка. А потім з'ясувалося, що зараз ми ще не перевірили, змінилися ли там засновники, ну, якимось теж дуже таким цікавим чином. Але потім раптом починається там якесь будівництво. Юрій Гранатуров говорить, вже є подання до прокуратури. Разом з паном Єрмолаєвим, який очолює нас антикорупційний департамент, і наші служби працюють над тим, щоб з'ясувати, яким чином департамент комунального та житлового господарства у 2015 році здійснив всі процедури і погодження, що зараз ми бачимо в рекреаційній
зоні є. Що стосується забудовника, в нього дійсно всі бумаги, всі папери на руках. Але маніпуляція проводилася до того, на рівні ще відведення земельної ділянки. І ось тут потрібно розібратися, як вимальовували рекреаційну зону, що туди попало будівництво. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні кореспондентам ЮА Миколаїв не вдалося поспілкуватись з представниками департаменту житлово-комунального господарства. Надалі ми відслідковуватимемо цю ситуацію, а також з'ясуємо, хто ж насправді замовник будівництва в рекреаційній зоні. П'ятдесят модернізованих броньованих машин з початку року передав українській армії Миколаївський бронетанковий завод. Сьогодні на підприємстві відбувся прес-день. Оце у нас на оці є три корпуса, які йдуть у нас на ділянку, зварювальну ділянку, і після цього йдуть на ділянку, зборочну ділянку. Директор бронетанкового заводу показує корпуси, які знаходились на зберіганні 30 років. Вони раніше використовувались. З такого корпусу зібрана і бойова розвідувальна машина БРДМ-2Л1. Тут на підприємстві її модернізували, говорить головний інженер бронетанкового заводу Олександр Федищенко. Вона плаваюча, доведенням до виду бокових люків, що полегшує висадку та посадку десанта. Дана машина оснащена на сьогоднішній день новими зразками зв'язку, навігації і тепловізійний камінь «Атритін». Тут стоять нові колеса українського виробництва. Модернізували на підприємстві і БТР-70ДІ. Встановлено два двигуна «Івека», коробка шестиступенчаста, коробка передач, яка забезпечує швидкість руху до 100 км на годину. За рахунок того, що встановлені двигуни «Івека», збільшений моторесурс бронетранспортера і зменшена кількість палива, яка витрачається. Миколаївський бронетанковий завод спеціалізується саме на БТРах та БРДМах. Протягом місяця з підприємства виходить до 20 одиниць оновленої техніки. Починаючи із 2014 року, силами підприємства було підготовлено близько 400 одиниць техніки. На сьогоднішній день ми виконуємо державне замовлення. Станом на сьогодні, за цей рік, ми підготовили близько 50 одиниць техніки для Збройних сил України. На заводі займаються і розробками нових видів броньованої техніки. Серед таких – бойова розвідувальна машина «Мангуст». Її призначено не лише для Збройних сил, а й для поліції та Національної гвардії. Перший зразок БРМ «Мангуст» – це броньована розвідувальна машина «Мангуст». Повністю виготовлений корпус, повністю модернізована силова установка, яка складається з двигуна «Івека» та коробки механічної передач шестиступеневої, що дозволяє цій техніці розвивати швидкість 100 км на годину. Дуже економічна силова установка. Нагадаємо, в січні поточного року Миколаївський бронетанковий завод став фігурантом кримінальних проваджень. На протязі 6 місяців, я прийняв посаду, ми підготували 3 провадження додатково по втраті коштів і неефективному використанні цих коштів. В даний час проводяться слідчі дії військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону. Про суми йдеться 13 мільйонів, це закупівля запчастин, потім 2 мільйони, близько 2 мільйонів, це кошти, які були потрачені на базовий відпочинок «Вітерок», і близько 4,5 мільйона, це на закупівлю двигунів «Івека». Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Один стояк увімкнули, другий залишається вимкненим. 10 квартир в будинку за адресою архітектора Старова 4Є сьомий день залишається без газу. В чому причина та як справляються мешканці будинку, дізнавались кореспонденти Суспільного. У 40-річної Людмили Гончарової двоє маленьких дітей, яким один рік. Суміш для годування раніше готувала на газовій плиті. Тепер доводиться користуватися електронагрівачем. Так як у мене двоє дітей. Так як у мене двоє дітей, мені це дуже незручно, тому що мені потрібно готувати їсти, підігрівати дітям поручку. Тому заварю все в термосі. Ось кип'ятильником користуюся, це дуже незручно. І дуже прикро за те, що ми платимо, а нас так карають. Жінка телефонувала до газової служби. Сказали, проводили аварійні роботи, але так ніхто і не приїжджав, нічого не проводилося, нічого не робилося.
Вчора я подзвонила знову, набрала 104. Сказали, так, чисто по-людськи. Якщо ви нам надасте доступ конкретно в дві квартири, тоді ми приїдемо і включимо газ вам. Це боржники, вони працівників не пускають. Таким чином вони зіштовхнули нас. Розбирайтеся зі своєю проблемою самі. Які саме аварійні роботи відбувалися, розповів головний інженер відділення ПАТ «Миколаївгаз» Вадим Чебан. В ході комплексного обстеження газопроводу від ізолюючих фактів на межі нашої приналежності балансової був обхід і була перевірка на герметичність складних кранів і ізолюючого шару. У двох кранах був знайдений витік на цих стояках. Вчора ми знову опресовували повторно і другий стояк. У нас йде падіння і ми не можемо потрапити у всі квартири. У нас є недопуск з 9 поверхів в 3 квартири і тиск у нас не тримає. З якої причини не тримає, чи то відкритий кран, або десь відсутній прилад, десь відкриті комфорки. Причина поки що не встановлена. Але група припинення-відновлення у мене знаходиться постійно на відпрацюванні повторних спусків. Попередні інформації про відключення газу мешканці не отримували, каже Володимир Абраменко, який живе в цьому під'їзді. Оголошення з'явилося після відключення. Чоловік впевнений, газ вимкнули через боржників. У нас квартири 30-31 мають дуже істотні суми боргу, великі, за газ цієї компанії. Тому вони хотіли потрапити саме туди. В одну з квартир вони потрапили, в іншу не потрапили. Нас, всіх жителів, обурює методика керівництва «Миколаївгазу». Це дика методика колективного покарання всіх мешканців, які виконують свій договір, які платять за газ. 54-річна Марина Коновалова – одна з боржниць. Заборгувала 4 тисячі гривень. Вчора сплатила частину цієї суми. Мені сказали, заплатіть там хоча б 800. Мені сказали, сплатіть хоча б 800 тисяч гривень і укладіть договір. Я поїхала і заплатила. 950 я заплатила. Головний інженер Вадим Чебан говорить, відключення газу до боржників відношення немає. Ми є транспортуючою організацією, ми експортуюча організація, яка транспортує і експлуатує газопроводи. Простими словами, ми за борги не відповідаємо. Тобто, якби це були роботи, проведені по боржникам, то це відпрацьовувало би ТОВ «Миколаївгазбуд». 76-річна Валентина Небелиця бачила, як в п'ятницю перекривають газ. Каже, на той момент не розуміла, що відбувається. Прийшли двоє чоловіків, попросив відкрити город, де крани. Я думала, що вони будуть змащувати крани, ремонтувати. Відкрила їм. А вони швиденько драбини поставили, запломбували труби і пішли. Нічого не сказали, нікого не попередили. На двері повісили інформацію, що ремонт йде. Ну, ми й думали, що ремонт йде, а вже сьомий день, і ми без газу сидимо. Про подальші дії газівників Вадим Чебан говорить наступне. Ситуація буде наступна. Завтра у мене група припинення та поновлення буде працювати з 8 години в робочому порядку. Будуть спрямовані туди люди з приладами для опресовування газопроводу і повторно пускати. Намагатися зробити герметичність газопроводу та повторно пускати прилади та включати абонентів, які перебувають за цим стояком. Тобто, якщо у нас буде доступ у всі квартири і ми знайдемо причину падіння тиску, ми її усунемо і відразу пуск відновиться по всьому стояку. Згідно кодексу газорозподільних систем, газ людям мають увімкнути протягом 2 днів, говорить юристка Ольга Савицька. Вони повинні подати людям газ. Значить, нехай в кодексі нема такого, що не попали, попали. Є чітко встановлений термін відновити газопостачання протягом 2 днів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини «Я Миколаїв». Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» представив новачків, які поповнили склад команди цього літа. Така інформація з'явилася на офіційному сайті «Корабелів». На цих фото – нові підопічні Сергія Шищенка, Владислав Росляков з Новокаховської енергії, Андрій Слинкін з Чернігівської Десни, Іван Сондей з Донецького Олімпіка, Володимир Киричук з Дніпра-1 та Андрій Запорощенко з Шахтаря Ю-21. Також є поповнення у другій команді Миколаєва – Максим Сурженко, який захищав кольори Кропивницької зірки, Максим Сула з Одеського Чорноморця та вихованці спортивних шкіл «Миколаїв» і «Торпедо» Сергій Біневський та Данило Цвітков відповідно. Нагадаємо, післязавтра, 27 липня, стартує сезон у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» розпочне на виїзді у місті Горішні Плавні проти ФК «Гірникспорт». Початок гри – 18:00. «Миколаїв-2» зіграє матч першого туру 28 липня у Миколаївському парку «Перемоги» проти другої команди Краматорського «Авангарду». Стартовий свисток арбітра пролунає також у 18:00. Володимир Степанов, новини «ЮА Миколаїв». На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.